Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Повертатися додому з перемогою завжди приємно, особливо, якщо це стосується змагань міжнародного рівня. Сьогодні у нашій студії діти-переможці. І ми з радістю представляємо наших чемпіонів. Дівчинка та хлопчик з Дніпропетровської області, Дніпропетровського осередку. Євгенія Гуцуляк та Іван Марченко – переможці Кубку Європи з тхеквондо в місті Люблін, Польща, Дніпропетровського обласного осередку Всеукраїнського союзу тхеквондо. Насправді дуже приємно, що ви це зробили, що ви показали найкращі результати. Ми сьогодні про них поговоримо, дізнаємося більше і про цей вид спорту, яким ви займаєтеся, адже про тхеквондо багато говорять, багато хто займається. У нас в студії також було багато спортсменів, які представляють саме цей вид єдиноборств. Але ви сьогодні розкажете про своє враження з того чемпіонату, з змагань і взагалі з тренувань, якими вам доводиться займатися кожного дня. Отож, дякую, що прийшли. Приїхали ви коли? Розкажіть. Приїхали ми вчора о 22-й годині. Так, пізно приїхали і одразу до нас у студію, так. Вже зразу на ефір. Ви молодці. Я вас вітаю з перемогою. Дуже хочеться, щоб наші діти отримували задоволення від улюбленої праці, від улюбленого виду спорту і ще від того, що вони отримують. Тобто ви насправді велику справу зробили. Привезли отакі величезні кубки, обидва. Вони просто настільки важкі зараз, що я не знаю, ну я підніму, звичайно, покажу, подивіться, який, ну просто величезні ці кубки насправді. Це кубок з чемпіонату Європи. І це взагалі для вас, мабуть, така велика честь представляти Україну. Так? Вань, ну як тобі насправді це далося? І коли ти отримав цей кубок, що ти відчув? Мені далося це не дуже складно. Було складніше. Тренуватись складніше було? Чи брати участь у змаганнях? Брати участь у змаганнях теж було складно. І на тренуванні було теж складно. Коли я взяв цей кубок, я не очікував, що я його візьму. У мене було дуже багато емоцій. Так? Ти плакав, сміявся, хвилювався? Так. Так? Ну і я думаю, що це перший твій кубок такий великий? Так, такий великий, так. А ще які змагання тобі вдалося отримати перемогу саме в них? В дуже багатьох змаганнях були ще чемпіонати Європи, України, обласні чемпіонати. Але це і найважливіше для тебе, так? Так. Ну це тому, що в війну, чи взагалі чому? Складно, так. І за війни складно. А так? Угу. Так, ну справді, чи хлопчики ж окремо тренуються і змагаються також, і дівчатка окремо. Серед дівчат і серед хлопців ви стали найкращими. Так. І саме з Дніпропетровського осередку. А от як ти думаєш, Женя, чому саме ви? Ну, по-перше, бо ми багато тренувалися. Я розумію, що всі спортсмени багато тренувалися, але ми заробили найбільшу кількість перших місць. Угу. Ну це серед всього осередку, так? З Дніпропетровської області приїхало скільки спортсменів? Лише ми з вами. Скільки? Три. Троє? Троє. Всього троє приїхало, і ви всі вибороли найкращі результати? Тільки двоє. Ну, ми звані. Ви званю, так? А ви взагалі дружите, чи ви не знали до того? Так, дружимо. Ну, а як дівчатка з хлопчиками, мабуть, не можуть ставати в спаринг, так? Можна. Лише на тренуваннях. Ну, на тренуваннях ви стаєте в спаринг разом? Так, так. І як ви почуваєтеся, коли вдвох в спарингі? Ну, у спарингу немає рівних. Дівчинка, хлопчик, є лише суперник і ти. І ви працюєте. Угу. Ну, з повагою, так? Так, один так. До одного, звичайно. А все одно ж, як ти, якщо дівчинка, ти бачиш, що дівчинка, треба їй поступитися, як ти тоді себе будеш поводити? Так, на тренуванні не потрібно працювати сильно, там потрібно працювати швидко та обережно, щоб не травмувати свого напарника. Угу. Якщо дівчинка, ще легше, тому що їй больніше, ніж хлопчику. А, тобто тобі все одно простіше з дівчинкою. Ну, ти десь на якомусь можеш етапі зупинитися, тому що так. Ти розумієш, що дівчинка все одно може бути десь поступатися, так, в якихось моментах. Але дівчата сильні самі по собі, і вони показують зараз дуже такі вагомі результати. Оці медалі – це дві такі великі за перші місця ваші. Чому дві, Вань? Це в якихось окремих частинках змагань? Так, так. Є розділ спаринг, тулі та спецтехніка. По спарингу я зайняв перше місце, по тулям також.
а по спецтехніці друге зайняв. Угу. Ну, ти взяв з собою, а, і друге теж, так? Так, так. Тут в тебе три медальки, і за так, друге місце перше, теж. Перше, дві золоті і одна срібна, так? А Женя, в тебе? У мене теж, я приймала участь в усіх категоріях, у спарингах перше, у спеціальній техніці теж перше, але в тулях я не змогла зайти в призи. А як думаєш, чого тобі не вистачило там? Навіть не знаю, я не дуже добре потуляла. А, тобто ти себе так оцінюєш. Але насправді ж перше місце серед усіх країн, які були присутні там. Скільки так. країн, до речі, було там? 22. Угу. Серед 22 країн Україна вибрала перше місце. Так. Звучав гімн України? Ні, там не було такого. Чому? А як? Як взагалі змагання відбуваються? Відбуваються, ну, перший день були діти з 10-11 років. Угу. На другий день вже діти були постарше, з 12 до 17 років, а на третій вже були з 18 та більше. Угу. Ви якраз категорії 10-11 11 так. років, так? Вам обом по скільки? 11 років. Ага. І це в Павло, я перепрошую, в П'ятихатках у вас є окремий такий збір, так? Ви так. там гуртуєтесь, займаєтеся. Скільки вже років ти там? Займаюся. Я займаюся тхеквондо 6 років. Почав займатися я з садику 5 років. Угу. І теж брав участь у змаганнях? Так, одразу. Так. Угу. Через рік-два я почав брати участь у змаганнях, тому що я почував себе вже більш впевнішим, ніж раніше. Угу. А хто привів тебе взагалі до спорту? Привела мене мама в перший раз. Мені сподобалося, і я почав ходити вже 6 років, як ходжу. Угу. Жень, а ти як? Яка твоя історія? Я займаюся 5 років з першого класу. У нас була така ситуація, що я займаюся ще танцями, мама не могла мене забирати з роботи. Ну, і приводити додому. Ми побачили тхеквондо в моїй школі, я прийшла, і мені дуже сподобалось. Через 2 місяці я вже була на перших змаганнях. Угу. Тобто ти з танців одразу на тхеквондо, так. щоб мама могла тебе вчасно забирати звідти. Так. А потім як ти на танці зараз ходиш? Чи? Так. І танцями займаєшся, і тхеквондо. Так. Не заважає тобі один вид спорту Ні. змішувати з іншим? Коли готувалася до Кубку Європи, було складно вибирати між тренуваннями. Тому прийшлось танці відкласти на потім. Але результат показав, угу. що не дарма. Ну, в танцях також ти маєш так. успіхи, так? А яким видом танців займаєшся? Сучасна хореографія. Угу. Ну, я думаю, що все це поєднано, тому що розвиток сам дитини, розвиток будь-якої людини, він повинен бути гармонійним, чим би ви не займалися. І в будь-якому випадку ви все одно будете мати найкращі результати, бо ви цілеспрямовані. От, мабуть, це вас відрізняє від інших. Взагалі, от діти, але настільки ви такі впевнені в собі. Це від чого залежить? Хто вас виховує? Як взагалі ви ставитеся до життя саме зараз? Чи не від'їжджали ви в інші країни? Ні, я не від'їжджав, я тренувався. Так, увесь цей час? Так, як і раніше, так, але із-за війни ми не могли тренуватися в школі, ми пішли в інший зал моєго, і там почали тренуватися. Угу. І я додатково тренувався готуюсь додатково до чемпіонатів або кубків, там, Кубка Європи, Кубка України. Готувався. Окрім постійних змагань, ти ще, ну, тренувань своїх, ти ще окремо тренуєшся до таких кубків. Так, так. Угу. Ну, це дуже так виснажливо, мабуть. Так? Так. Як тобі дається це? Ну, ти тяж, достатньо так. спиш, їси, так, відпочиваєш. Так. Да, так, є время на всі, на гульки, на відпочивання, на їжу. Угу. Женя, а ось як в тебе? Ще й хореографія, і школа. Треба було школу закінчувати. Так. На початку війни ми поїхали з мамою на Західну Україну, бо було страшно. Але все одно я продовжувалася там тренуватися. У нас були онлайн-тренування. Я потім пішла ще, займалася боксом. Ого! Потім ми приїхали, почали звичайні тренування з тхеквондо на кубку, до Кубку України, до Кубку Європи. Ми теж займаємось ще окремо спільних тренувань, ще індивідуальні. Це складно, але все одно результати великі. Звичайно, ви ж найкращі, ви ж це розумієте. І тепер для того, щоб тримати оцю ступінь, ось таку марку, як то кажуть, вам потрібно ще більше, мабуть, займатися, аби так, бути ще кращими. Так, щоб
Коли наші суперники тренувалися, ми так само тренувалися, але більше для того, щоб бути краще їх на ще один крок впереді. Mm-hmm. Що для цього потрібно вам? Ви від чогось відмовляєтесь? Чи ви так само тренуєтесь, але просто в якомусь такому спеціально розробленому режимі? Так само тренуємося, але в іншому режимі. Багато інших тренувань, бігати на вулиці, самі розминатися. Це складно, але ну, ми вже звикли. Ну, ви постійно так працюєте, так? Так, так. А скажіть ще, ось складні були змагання. Які змагання були найскладнішими для вас? Чи, можливо, якийсь був етап, який був дуже складний? Як ви його побороли? Я був в Угорщині на чемпіонаті Європи. Там в мене була категорія з 7 років до 11. Чи до 12, вже не пам'ятаю. Мені було 7 років, я виступав проти 11 та 10 років. Був найменшим, а вони такі старші, так, я був найменшим. Вже навчені, так були? Так, вони займалися більше, ніж я, і в них було більше опиту та більше сил. Ну, ти все одно показав результат? Я показав результат, але нічого не яке місце не зайняв. Ти вже тоді для себе, мабуть, з'ясував, що потрібно, що треба виправити, аби здобути абсолютну перемогу, так? Над якими помилками ви працювали найбільше? Багато було моментів, коли у мене був страх, я боялася працювати у спарингу руками. А чому? Ну, не знаю, у мене був головний інструмент – ноги. Я завжди їми кидала, попадала, але потім зрозуміла, що можна заходити і руками, і ти заробляєш більше балів. Угу. Це судді дивляться, як ти працюєш, так, якщо руками і ногами, і в тебе є такі правильні, технічні, мабуть, удари, то вони дають більше балів за це. Так. Так. Ну, звичайно, техніка дуже важливе значення має. А в тебе як, Вань, з цим? В мене я раніше працював ногами, в мене було навпаки. Мені було страшно працювати ногами. Я влітав руками та бив ногою та виходив. А тепер я можу працювати спокійно руками та ногами. Уже переборов свій страх. Перебороли. Так. А що допомогло вам страх перебороти? Тренування. Тренування та спробувати те, що. Спробувати працювати тільки ногами. Якщо ти працював тільки руками, то потрібно спробувати тільки ногами працювати, для того, щоб перебороти цей страх працювати тільки ногами. З'являється впевненість, так, більше напрацювань у тому напрямку, і ви вже тоді можете одночасно і те використовувати, і ви стаєте кращими. Так, звичайно, ці страхи нам заважають, але вони заважають на якийсь проміжок часу. Щоб це перебороти, потрібно, звичайно, для того зробити якісь зусилля. Хто вам найбільше допомагає? Хто вас підтримує? Батьки. Тренер, батьки. От батьки, ти перше спочатку сказала, так? Вдома, мабуть, теж тренуєшся? Так. Можеш на комусь відпрацьовувати, чи такого немає? Ну, іноді мені тато може подушку поставити, може там попрацювати. Але, ну, я не б'ю батьків. Ну так, звичайно. Ви пригощайтесь, будь ласка, чаєм, а я покажу ваші ось ці грамоти, так? Це з ваших оцих кубків. Те, що ви отримали зараз, ось те, що вчора ви вже привезли сюди в Україну, ось так, міжнародного зразка, ось ці дипломи. Ось ми бачимо, це чемпіонат Європи, дуже відомий чемпіонат, ви в ньому отримали перемогу, отримали такі здобутки. Це Жені, ось це ще один Женін, так, це два перших місця. Ваня, а твій ми зараз покажемо, чи ти з собою не взяв? Ні, я з собою не брав. Це Женіні, ага, я зрозуміла. А у Вані кубок, але є такі самі, звичайно, так, такі самі медалі, так, але... Так само нам давали сертифікат про участь. Оце сертифікат, так. Зараз ми його бачимо, це сертифікат про участь. Що це вам дасть в майбутньому? Чи зможете ви брати участь вже у чемпіонаті світу, наприклад? Чи так, ви про це говорили? Чемпіонат світу тільки з 12 років, тому що якщо молодше... Там не допускають. Там не допускають. І з червоного пояса або з чорного можна. Які у вас вже є пояси на сьогодні? У мене червоний. Червона полоска. Угу. Червоний – це вже більше, так? Ти так, отримав. Так. Угу. Женечка, тобі ще треба трошки так. додати, так? Треба пройти, мабуть, ще деякі випробування, і тоді так. здаси вже і на повний червоний пояс. До чорного скільки ще кроків? Залишилася чорна нашивка на червоному поясі, а потім вже чорний.
Так, і ну а тобі вже виходить три кроки треба так. пройти, так, для того, щоб все це отримати. До 12 років ви встигаєте. Так? Так. Можна і... здавати після 12, а можна доздавати. Але краще, напевно, буде після 12 років, 12. Тому що будуть сильні суперники, коли тобі буде всього 10-11 років, а там вже буде вищий рівень. Угу. А з 12, ну є ж категорії все одно часткою, так? Так. З 12 там, до 14, наприклад, так? Так. Все одно ви будете, але ж будете все одно молодші. Знову пройдеш, Ваня, той самий шлях, якщо потрапиш в цю категорію, так. то ти вже будеш бачити, як, що треба зробити, аби твої суперники були з тобою на рівні. Чи бували такі випадки, коли суперники були молодші, але отримували так. більше балів? Бували такі випадки? Так, так. Є таке. Від чого то залежить? Від того, що старший чоловік або жінка може працювати менше, ніж молодший. Молодший може працювати більше і впевненіше, а старший може працювати теж впевнено, але не так добре, як угу. молодший. Ну, звичайно. Я впевнена, що у вас все буде, ви все зробите, все зможете, вийдете на найкращий рівень, так само будете тримати марку, як зараз. Бо ви справді варті того, щоб бути найкращими в світі, і я впевнена, що це станеться. Ми можемо вже побачити вас у майбутньому і запросимо вас до нашої студії обов'язково, щоб поділились ви ще з нашими глядачами, з такими з вашими, можливо, однолітками, так, які будуть вас дивитися і теж намагатися щось зробити краще у своєму житті. Взагалі, наостанок хочеться почути від вас, от що вам дає спорт? До чого ви прагнете? Чи є у вас мрії, якісь цілі? Женечка, давай з тебе почнемо, і Ваня завершить. О, ну, цілі – це приймати участь у чемпіонатах світу, кубках Європи, чемпіонатах Європи. От поки я була на Кубку Європи, я зрозуміла, що це класно. Там багато різних суперників. На тій самій чемпіонаті України ти вже багато разів там був, і ти переспробував з усіма суперниками. А от коли на Кубку Європи, то тобі цікаво працювати з іншими країнами. Це класно. І багато цілей, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, отримання чорного поясу. Це все класно і цього дуже хочеться. Все це буде, звичайно, ти до цього йдеш, прагнеш і бачиш, як ти крокуєш крок за кроком і виходить. Так. Я бажаю успіху тобі, Женечка, щоб все вдавалося. Вань. Ну, так, можна багато цілей поставити, наприклад, як дійти до чорного поясу, виграти чемпіонат Європи або світу, подорожувати по країнам, можна знайти нові знайомства з різних країн, з різних міст. Ви знаєте, Вань, я бажаю тобі всього, щоб так склалося в твоєму житті, щоб ти досяг максимуму із того, що ти сказав. Можливо, ще щось і не сказав, але думаєш про це, так, десь мрієш. Може, потайки, от нехай воно все здійсниться у твоєму житті також. А насправді, я чесно вам скажу, що я дуже пишаюся тим, що зараз спілкуюся з такими чудовими дітьми, що ви справді така гордість нації. Тут без перебільшень, це дуже добре, що є у нас такі діти. Я вам бажаю зростати у щасливій країні, щоб все ж було добре у нас, і справді, щоб ви, незважаючи ні на що, досягали в першу чергу для себе результатів, так? Ну і взагалі для суспільства загалом, і ви це успішно робите, тож дуже дякуємо вам за те, що ви прийшли до нашої студії, і будемо раді бачити вас ще з новими нагородами, з новими здобутками, і вже з новим досягненням того, що ви поставили для себе. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.